Відбувся ворожий обстріл російської артилерії калібру 152 мм, причому дуже прицільний. Будівля не витримала такої кількості попадань і просто завалилася. Під уламками загинуло на 4 бійців правого сектору, 11 отримали поранення різної ступені. Із Хмельниччини загинув один чоловік, це друг Гусул, якого ми зараз, на жаль, ховаємо. Чудовий хлопець, завжди веселий, ні в яких ситуаціях він не давав задню і завжди шукав якийсь позитив.